На парк він був такий задумений, дивився на небо. Я так згадую, ті глупенькі оченятки, він так на небо дивився. І собі завжди щось думав. Після завершення технікуму він пішов в армію. Приходить з армії, каже: "Наталіна, мені треба характеристику, я буду поступати. Я хочу бути пілотом". Ми ніяк не могли вірити, що зростиком таке могло статися. Але видно, Бог потребує і добрих людей. Він був дуже добра дитина, світлої душі дитина. Провести в останній путь свого курсанта. Хоронимо дітей своїх. Це дуже тяжко. Бігли по кафедрі і кричали: "Ми виходимо на польоти. Віталій Михайлович, ми виходимо на польоти". Я говорю: "Молодці хлопці, давай так тримати". Після того, як дізнався про трагедію, мене, коли побачив відео, перші думки були про те, що я думав, що це знімають кіно якесь. Я не вірив у це. Я до сих пір не вірю, що так сталося.